Естафету олімпійського вогню в Ріо-де-Жанейро мало не зірвав протест городян. Люди заблокували одну з вулиць, якою мали нести смолоскип. Та шлях їм перекрили сотні жителів. Вони обурені заторами, якістю води і витратами на змагання. Щоб розчистити шлях, поліцейські застосували сльозогінний газ. До міста спортсмени доправили вогонь вітрильником і мають пронести його визначеними місцями. Факел мандруватиме Ріо ще день. Офіційна церемонія відкриття ігор відбудеться на стадіоні Маракана.